Чергові президентські вибори у березні 2019-го. Офіційний старт президентських перегонів у грудні цього року. Однак вже сьогодні потенційні кандидати згуртовують свої політичні команди, міряються рейтингами, мандрують областями, презентуючи свою персону електорату і свої диво-програми, як підняти Україну з економічного дна і вивести за тиждень чи лічені місяці щонайменше в число країн світових лідерів. У проєкті «Підсумки» з Анатолієм Єпіфановим ми багато розмірковуємо на економічні і політичні теми. Актуальне питання сьогодні – в якому стані отримає країну новий президент? Якщо чесно говоря, я не завідую новому президенту, його команді. Це, по-перше, повинна людина, яка знає і економіку, і політику, і соціальні питання, і міжнародні відносини. Тому що в тому перечні кандидатів у президенти йдуть комуна лінь. Я завжди говорив, якщо ти нічого не способен зробити в економіці, или в бізнесі, или где-нибудь в других містах, или в науці, или в чому-нибудь, то ти куди йдеш? В політику, в депутати. Тому там теж, якщо почитаєш, і так, приблизительний список, як ви сказали, рейтинг, там, то-то-то. Звісно, якщо прийде, буде стара влада, влада буде ясно перекривати всі питання, що у нас все прекрасно, все добре, ми попрацювали перший созив, нормально, і ми будемо працювати ще краще. Колись Кучма говорив, що я в першому раунді, вже два були раунди, в першому раунді я тільки навчився писати президентом, а в другому я зароблю, заработаю. Ну там зовсім друге немножко пішло по-другому. Хоча я Кучму вважаю і буду вважати. Як чоловіка, як професіонала, як спеціаліста. Ну однак його вже потім команда почала в кінці прижимати. Він знав, що їм це, і вже пішло те, що називається в нас корупція. Потихеньку почала від тіля вже рости в ці питання. Тому тяжко буде в питаннях економіки. По-перше, економіка – це не тільки валовий ВВП, який я там цифри деякі назову. Економіка – це соціальні питання, це пенсії, економіка – це тарифи, економіка і наше життя – це заробітна плата, і багато-багато других питань. І охорона здоров'я, і освіта, і все-все. І на все це потрібні гроші. А гроші де брати? Гроші треба брати з ВВП. Так я от цифру назову, у мене тут дані підбиралися. Ці дані, от список стран по росту ВВП з 90-го року по 2017 рік, проценти по даним Всемирного банку. Так от, Україна знаходиться, багато список таких дерев'яних, тут, кого тут немає? Кого тут немає? Сингапур, Ірландії, і Гвінеї, взагалі, які країни є, всі, що є, тут написані. Туніси, Гонконги, все тут, і США, і Мадагаскар. Все це. Так от, Швейцарія, Україна на останньому місці 5%. Перед ним Грузія 60% рост. Далі це ті з країн, які були в Радянському Союзі. 128% Таджикистан. Киргизія 134%. Білорусія 226%. Росія 216%. Тільки називаєте. Казахстан 245%. Азербайджан 336%. Туркестан 423%. І 5. От десь уся показник, до чого ми дійшли. Це ж не якісь тут дані українські, це Всемирний банк дані. І тому, хто прийде президентом, ці з 5% треба щось робити, хоча б процентів 100. Це вибори готуються по повній програмі. Вибори будуть грязні по повній програмі. На вибори йдуть, неізвісно, що тут будуть які подставочки і все інше. Я знаю, що сьогодні вже готується до 5-6 технічних кандидатів, прибувши владі. Називати їх фамілії не буду, але я знаю, хто їх вже купив, хто їх починає над ним працювати і хто буде покупати. Тому сьогодні народу нашому, виборцю, треба думати, що він буде робити. Не за красиві слова, не за обіцяння і все інше. Влада повинна при всіх питаннях діюча на рівні адміністрації району, мера міста, голови обласної адміністрації відчитатися за період времени роботи за 5 років місяць з президентом. Вони повинні розказати, що зроблено за цей період, що я прийняв, що я здаю. Будеш далі працювати? Будь ласка, працюй, якщо тобі довірять. Ну, питання в цьому ти повинен відчитатися, сказати, хлопці, дівчата, то-то-то.
Я свій час, коли був представник, я об'їхав всі райони, я читався перед людьми, що я зробив. А потім говорю, смотрите, хочете вибирати, мене вибирайте на прямих виборах. Тому повинен бути такий, розказати, що зроблено за 5 років нинішньої влади, тобто нинішнього президента і нинішньої команди його. А команда – це всі адміністрації. Тому що, як почитаєш цю книжку, красиву, це стан соціально-економічного розвитку Сумської області. Во-первых, я не знаю, хто її придумав, як ЦСУ, взагалі не знаю, де він збирає їх, тому що ніхто не очитується. Наша економіка неуправляєма. ЦСУ так, названня. Так що то названо везде позитив. А де негатив? Що все прекрасно у нас. Так якщо ті книжки почитати, так у нас поголов більше всього вже приростав. Сільськогосподарська процвітає. Даже машиностроєння росте. Тільки не знаю, що Фрунзе до сих пор зарплату 5 місяців чого-то не отримує. Или 6. І ще йде на спад. І друге питання. Нікому так Фрунзе нікому не потрібно. Самий мощний кіт в Совєтському Союзі був, а на Україні тим більше, а в Сумах тим більше. Це питання. Тому за це підприємство треба всім боротися, кому треба і не треба, кому лень, не лень. А це питання, в першу чергу, держави. Це питання, в першу чергу, місцевої влади. Це питання, в першу чергу, то, що він дуже загружений був заказами, українським заказом. Треба говорити так, як воно є. Заказу нема, і закази крадуть другі фірми, навіть іноземні. Економіка – основа основ кожної держави, так і кожної області. Ключове, що місцева влада має всіма силами дбати про розвиток економіки на своїй території, нагадує заслужений економіст України Анатолій Єпіфанов. Проте, говорить, на Сумщині останніми роками більше інформації негативної про закриття підприємств. Як виживати людям далі без роботи і перспектив – це залишається особистим болем самих людей. І відроджувати потрібні регіону підприємства, говорить Анатолій Єпіфанов, з боку влади не видно жодних намірів. Так приїжджаю і читаю на Кірова, а там куст такий росте, я читаю м'ясокомбінат, наприді буква «С», думаю, ти смотри, думаю, сумський м'ясокомбінат, читаю, салтинський м'ясокомбінат, далі їду, то йомаю, тільки поверну на цю Гагаріна, не знаю, яка вулиця туди, возле того йде, до цього, біофабрики. П'ять читаю. Салтинське м'ясокомбінат. Слушай, де сумське м'ясокомбінат? Що ви робите? Салтинка – це Харків. Перше – це, що ми виростимо позитив, беремо цю коровку, цю свинку і веземо на Салтинський м'ясокомбінат. М'ясокомбінат забирає шкуру, забирає всі внутрішності, м'ясо, робить ковбасу і привозить, продає тут. Все, гроші йдуть в бюджет Харків. Так кого ж ти кормиш? Що не можна, і має такий опит. Такі акціонерні товариства, які сьогодні вирощують багато, є вже розумні підприємці, питання не в цьому. Так собери їх кучу, скажи, хлопці, чи вивозити м'ясо? Давай, ти 5 мільйонів, ти 20 мільйонів, ти 10 мільйонів, ти це діло. Давай, на пайових участках встановимо сумський м'ясокомбінат, хоча б 2 цеха. Смішно, нема м'ясокомбінату. Господин тут Щербань в своє время розмахнувся, все порізав. Так встановіть, тоді може відчитуватися після Щербаня, що ми знаходимося на такому місці. Щерб був на 23-му, Лаврик на 24-му місці був. Сьогодні вже немає 24 областей. Тут у нас всього 5-6 місце. От красиво пише. Якщо так і є, так де сумський м'ясокомбінат? Оце називається, слід би оставив будь-який начальник місцевий за свою діяльність 5 років. І ВВП в нього виросли не 5%, а 6% вже стало, якби м'ясокомбінат з'явився. Тому я не можу тут масу прикладів приводити такі. У нас нема ніякого плану, ніякої перспективи. Ми живемо сьогодні одним днем. Так пропало. Тут, ладно, вже кончається влада, давай будемо їздити, хлопці. Чи тут виставку якусь проведемо, екскурсію якусь проведемо, розкажемо, що ми тут робимо. А не видно нічого. Я колись говорив, ще раз повторюю, а ту криву хату колись ми строїли ще. Якби якщо не бульдози не снесли, ніхто б не замітив з людей, що вона взагалі тут є. Тому що вона нічим не управляє. Люди самі по собі живуть. Це економіка, це не економіка сьогодні влади, це економіка підприємства, підприємців і бізнесу. Їм потрібно допомагати, їх потрібно направляти, їх потрібно держати в руках, щоб вони свою ковбасу робили в Сумах і м'ясо не віддавали. Дай Бог, що молочні заводи ще є, більш-менш нормальні. Такі діла. А м'ясо навіть все вивозиться. Сміш і гріх.
по всіх цих питаннях. Чому це я так говорю? Тому що не в красоті цих, во-первых, цифри сравнення не є не по галузям, а так, з роком, і з якимсь рейтингом, з якимсь цим ділом, що це за отчетність? Як можна управляти державою, якщо така буде отчетність? Як можна управляти області? Тут як це робить, їм треба ордена і медалі давати по цій книжці. Так що ж у нас на 1 сентября буде тариф у два рази більший по газу? Сьогодні буде 2, з чим-то 2,7 тисяч кубів. Он розчет я бачив. Уже 6, 7,7. Тобто два рази, а може більше буде. Оце дай, що будемо робити? Дай Бог тут ще. А що в селі будуть робити? Які індивідуальні мають отоплення, печку свою ту ще газову нещасну держать і все остальне. Фінансова політика держави в особі Національного банку України – одне із найгостріших питань у розмові з досвідченим банкіром Анатолієм Єпіфановим. Долар, я говорив, долар – то експорт-імпорт. Розчитується на одну єдиницю, що кричать, що час піде зерно продавати будуть, а інші підуть, тоді з'явиться виручка валютна. Але курс 27 сьогодні з чим-то – це дуже-дуже-дуже великий. Тобто ми впали взагалі непонятно куди. Я вже говорив, що коли починалася реформа – 1,7, потім 3,5, потім 5, потім 8. А воно як пішло при цій владі і чуть-чуть зацепили іще господина Арбузова, і пішло зриватися по повній програмі. Чому? Причин багато. Перше, датирується оттуда, датирується бюджет. В бюджеті грошей нету. Примір один єдиний. Чого не виплачено пенсія? Пенсія не виплачується. Чому? Тому що нема доходу пенсіонний фонд. А чого доходу пенсіонний фонд нема? Того, що людей нема, які роблять тут. Тому що сьогодні вроді по білому світу. Вон у Польщі 17 років 9 мільйонів їздило. Скільки залишилось, ніхто. Вважаю, що там частні такі і такі поїздки. Неізвісно. Десь розчоти тут. 3,5 мільйона вже там року. Їздили. В Росії, вон, Венгрія там їздили, Білорусія, Молдова, Турція, Румунія, там по мільйону цього, але більше всього в Росію, до 5 мільйонів виїхало, 4,5 мільйона. І частний поїздок 4,340, вважається це. А що вони там залишилися, вони чи приїхали, чи договорили, чи щось буде яким другим путем, ніхто нічого не хоче, ніхто не знає. Ну, саме страшне друге. Вон, міграційна служба Росії в 2017 році, в першому кварталі 18-го року більше 106 тисяч граждан прийняли громадянство Росії. Це називається середній город. У нас на 106 тисяч менше стало людей. Он теж знаходиться більше 2 мільйонів граждан, вони пишуть. По ніяким другим істочникам, від 3 до 4 мільйонів знаходяться там. Що вони там роблять? Работають. І заробляють там гроші. І оставляють там. Тож вони не оставляють, вони провозять додому. Тільки в магазин йдуть, ну це не пенсіонні гроші. А пенсію треба брати з бюджету. А бюджету нема. Тоді включається станок Національного банку. І починають кліпати. Тут і інфляція, тут і долар, і все пішло. Тому, поки не буде ВВП, поки не налажена буде економіка нормальна, поки м'ясокомбінату не буде в Сумах, це шутки-шутка. Такі м'ясокомбінати повинні в кожному місті бити, тобто в кожній області, а не возити куди угодно. Звісно, для України це роль не грає, для Сумщини дуже грає в всіх ділах. У нас економіка буде такова. А ще, якщо зірветься осінь і тарифи, я не знаю, що людям, як людям дивитися в очі владі. Над цим треба працювати всім. МВФ придаве, тому що гроші дає, а розчитувати за що? Чим? Закупку газу. А не дай Бог. Наша ця система газова не буде працювати. Я маю це транспортна. Во-первых, вона знає, вона і так вже є дешев. Але вона ж давала 3,5 мільярда доларів з Росії. Під нього брали газ. Що буде? Обратно то, що сьогодні з Європи ми покупаємо. Так ми ж покупаємо в європейським цінам. Я от був в одному місці, сьогодні ми по цінам горючого знаходимося, що Європа, що ми. Тільки в Європі зарплата друга, пенсія друга, а в нас це. От і все.
Ніхто його не регулює, і регулювати його невозможно. Ринок у нас свободен. Ми можемо регулювати одним єдиним вопросом – пенсії, заробітну плату в бюджетній сфері і можливість заробляти в ринковій економіці людям. А для того, щоб вони заробляли, вони повинні мати можливість роботи, щоб їм ніхто не мішав, не давив, не кричав, не садив і допомагав створити сумський м'ясокомбінат. Почесний громадянин Сум говорить про відверто хамську безвідповідальність політиків, які під себе пишуть закони, самі собі встановлюють високі зарплати і захмарні премії. Ніби умисно ігноруючи факт, що все швидше і все глибше виростає прірва між абсолютною більшістю збіднілого населення і посадовцями, як державного, так і місцевого рівня. Потрібен приклад? Елементарно. Подивіться декларації про доходи, приміром, деяких керівників управлінь Сумської міської ради у єдиному реєстрі електронних декларацій осіб, уповноважених на виконання функцій держави або місцевого самоврядування. Побачите в середньому за минулий рік щомісяця понад 50 тисяч гривень зарплати. Конституція коректується, як хочеться. Конституція не повинна коректуватися. Можна деякі на етапі времени економічні питання відкоректувати якимись поправками. А вона повинна бути затверджена раз навсегда. Основні положення, що влада приналежить народу. Що не, якщо є президент у нас, то президент управляє і він не має права коректувати під себе ті чи другі питання. За кожен прийде, щось підкоректує. А депутати проголосували. Більшість вперед. Ну що це за конституція? Вона вже так перекроєна, що вже не розбереш, з якої сторони її читати, з боку, чи спереді, чи другого місця. Тому я вважаю, що сьогодні будуть приходити к владі? Звісно, будуть. Тому що нікуди ж не дінеться, вибори повинні бути. Тому люди повинні вибирати достойних людей і слухати умних людей, якщо їм щось говорять. А не балаболки на мітингах, на трибунах. Аля-баля. Поговорили, розбіжалися. Ага. Ніхто нічого не відповідає. Потім його не знайдеш ніде. І політики є нормальні. Тільки питання, щоб вони не йшли від якоїсь політичної партії, а йшли вони від економічних блоків. Це не говориться, що ті от якогось там олігарха, чи то-то-то. Ті люди, які знають, вони ж не рекомендувати. От раніше була хороша традиція на містах, що колектив той чи другий пропонують мера, пропонують депутата. Сьогодні тільки партія пропонує, так законодательство зроблено. Людей відтіснило від цієї роботи. А в партії що попало там? Я ж говорив, що тут я знаю в Сумах деякі вже по 7, по 8 разів партії були, які сьогодні депутати Верховної Ради. Де вони вже не були? Де чуть-чуть запахло, де сонечко пригріло, побіжав туди. А ці руку вверх, руку вниз. Тому питання є. І політики є, і все інше. Тільки одно єдине. У нас є і міністри свої, тільки чужі. Вже Супруну говорять. Що в нас нема? Я Сум порекомендую двох чоловік на сьогодні на міністра здравоохранення, своїх врачей. І не хуже буде робити це. Тільки вони будуть тут відповідати, тому що вони завтра їх кинуть, і вона опять втече, откуда прийшла. Вона ж нічого не держить тут. Ні родина, ні сім'я, ні діти, ні потомки, ні могилки. Нічого не держить. Тому люди, це варяги. Должны свои працювати везде, начиная с президента и заканчивая головой сільської ради. Я к чомусь тут уклоню. Красиво говорить нікому не заборониш. А результати показують зовсім інше. Тому всі перед виборами, всі діячі набирають кабінети міністрів, починають з адміністрації президента, отчитатися, що зроблено за цей період времени. І показати реальну картину. Не боятися, не приукрашувати. А робити так, як воно є. А потім йдіть на вибори ще раз. Довірять люди, пожалуйста. Ні, ні. Появляться другі, дай Бог. Тільки лізти треба, щоб зображали, куди ти лізеш, за що не будеш відповідати. Однак же 5 років виборів, а відзива нема президента. Як і депутата. Ну що в інших країнах? Раз, і немає прем'єр-міністра. Не спіло щось там случиться десь. Мелкота яка, то він подає в відставку. У нас не виганеш мітлою. Сцени стягують з трибуни, а він впирається ще. А вони ще впираються по повній програмі. Тому що влада в нас не народна.